Гуртожиток Олександрійського коледжу культури і мистецтв з перших днів повномасштабного вторгнення приймає переселенців. З початком нового навчального року виникла потреба у розширенні площ для проживання, аби вмістити і студентів, які навчатимуться офлайн, і гостей зі сходу країни. Студенти мають повернутися до навчання, а в коледжі культури і мистецтв створені безпечні умови, тобто студенти можуть виходити і спокійно навчатися. Тому вони мали займати в гуртожитку також кімнати для того, щоб мати де проживати. Люди, які вимушено переміщені, знаходилися тут весь час спочатку війни, хто де, коли вони поприїжджали, то хотіли залишитися, бо тут справді чудовий заклад, чудовий гуртожиток, і ці умови, вони справді сучасні і комфортні для проживання. З обласного бюджету було оперативно виділено 300 тисяч гривень для відновлення правого крила на третьому поверсі. Ця частина будівлі давно потребувала ремонту. Оперативно були виділені кошти, 160 тисяч на ремонт, 140 тисяч на меблі, які, бачите, вони є. Так? Оперативно наш департамент, обласний департамент культури та туризму, підтримали та провели, і казначейство, всі так якось оперативно провели гроші, ми закупили матеріали. У кімнатах, коридорі та кухні поштукатурили стіни, замінили двері та частково вікна. Придбали столи, шафи, тумбочки. Повністю відновили душову та санвузол. Роботи виконували працівники гуртожитку. Завдяки активній допомозі переселенців вклалися у найкоротші терміни. Збирали мебель, плінтуса крутили, красили. І стіни вимивали, штукатурили, чим могли. Неділі 2-3. Це максимум. Дівчатки вимивали, потім пали, щоб все було. Всі участвували. Для того, щоб зазвучала гарна мелодія, повинна бути гармонія, повинен бути акорд. Він був. Вони нас почули, і ми всі разом стали, зробили цей чудовий ремонт. Я дуже вдячна, і це було дуже весело, це було дуже дружно. І в процесі цього ремонту виникло таке бажання, щоб ми теж залишилася якась пам'ятка про цих людей, що вони тут були, приймали участь, вони як уже родина для нас стали. І ми вирішили зробити таке панно в холі. Панно на стіні – нагадування того, що гуртожиток дав прихисток понад тисячі переселенцям. І зараз є домом для 60 українців, які вимушено залишили свої міста. Та хочеться побіди, да і все, і швидше. Звісно, як не хорошо в гостях, але домой же ж хочеться. І як буде хорошо, але все одно ж мислі тільки о домі. Тепер у гуртожитку вистачає місця і студентам, і гостям з Харкова, Краматорська і Слов'янська. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.